гратися. Гойдалка, язичок. Помісимо тісто. Пе-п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 е. А тепер насмажимо млинців. Язичок широкий. Смачні млинці, губки облизали. Це одне з занять дефектологині з Херсона Людмили Потапової в Озернянському ліцеї. Жінка розповідає, 30 років працювала за спеціальністю в Херсоні. Через війну бракувало спілкування з дітьми. Поки я була в Херсоні, то був ковід, потім оце війна, а потім взагалі було жутко від того, був жах від того, що ідеш по вулицям Херсону окупованого і немає дітей. Ідуть люди, ідуть якісь, які приїхали, дуже багато понаїжджало в Херсон із тої Ростовської області. Ну, воно ж видно, що то не наші люди, а дітей немає. І це було так жахливо, що просто, ну, не передати. А ще людині, яка весь час працює з дітьми. Спілкування з дітьми, каже Людмила Потапова, стало терапією після евакуації з рідного міста. Коли ми сюди приїхали на хутір, у мене, по-перше, таке було просто бажання спілкуватися з людьми. Тому що там ми сиділи в квартирах, там ми боялись вийти, десь щось сказати, десь щось цей. От. І перші мої сусіди, в них хлопчик не вимовляв звук «р», я просто запропонувала, дайте, я з ним попрацюю. Люди запитали, скільки коштує. Я кажу, не скільки, я хочу себе вилікувати. От спілкування з дитиною мені принесло, знаєте, якесь таке от і, ну, спокій, те, що тут все буде добре. Людмила Потапова розповідає, в Озернянський ліцей влаштувалася, коли прийшла оформляти племінника в другий клас. Робота відрізняється тим, що це діти шкільного віку, а в Херсоні я працювала здебільшого з дошкільнятами. Відрізняється? Нічого. Згадали те, чому вчили в університеті. Виїжджали з Херсона наприкінці червня минулого року, пригадує Людмила Потапова. Частина нашої родини лишилася в Херсоні. От, а ми виїхали, я, мій племінник і моя мама. Їхали ми 2 дні. Їхати було дуже важко, а ще було важко від того, що через кожні 100 метрів були блокпости. От, і блокпост, відкривається автобус, заходять рашистські солдати. Приїхали ми у Запоріжжя, і вже з Запоріжжя волонтери нас направили сюди, до Тернополя. Людмила Потапова каже, повертатися до Херсона наразі не планують. Повертатися туди ще дуже страшно. І так, коли я бачу світлини або там відео про Херсон, мені хочеться додому. Але жах той ще не лишився, не пройшов. Дитина взагалі сказала, що я буду тут жити і нікуди не поїду. Куплю трактора, куплю корову, заведу свиней. Кажу, дуже добре. Як складеться доля, так воно і буде. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.